Привіт. Привіт, Ема. Так, Ласочка, слава Україні. Ема, що? Оленка Фрідріх позрізала тоненько і кожен кусочок посолила і з'їла. А дивлюся, як Олічка скривилася, аж важко слину ковтала. Да, я не можу, Оленочка, не знаю, як вислугу взагалі. Не їм ні конфет, от для мене Барбарис і оця дюшес, воно все кисле. Ні, ну, то чесне слово. Так, і Іванов, Петров, Сідоров, привіт, ухилян. Доброго вечора і вам. Так, Каті Стар, 229, пані Люба, а у нас на Тернопільщині сіють дику редьку, а потім переорюють на зиму, щоб підживити землю. Дякую. Ні, не бачила. Редьку в нас сіють, от коли цибулю вибрали, таку редьку сіють, що велика вона, як буряки, росте. Ось, як змолотили пшениці, от ранні перші пшениці, як молотять, то як сказати, лущать тоненько так зверху шкірочку, здирають отеї стерні, розсівають насіння редьки, прискороджують його, і все. І тоді, поки до зими, та редька виростає і робиться дуже, як сказати, така вона є кругла, а є довга. Кругла то така, якщо файно її підживлять, якщо поле не пісне, то вона така велика. На, тобі того зараз, тут же стоп. А я що знаю? О, то те, то така велика, він линяє, ну, і в бані. От, не мішай. І вона така велика, та редька кругла, її рвуть, тоді ту гичку з неї віддають худобі, файно худоба доїться, і саму ту редьку потім труд, хто їсть собі на салати, хто скільки хоче, а є так, що худобу годують. Тож корови гарно доїться від неї, і козам люди дають, так щось таке діло. То таку сіють, а такої дикої гірчицю сіють і приорують потім, або прикопують. От таке сіють, а редьки ні. Так, Діана Шевчук, Юля Бойко, до зустрічі. Олег, привіт, братани, привіт. Олена Фрідріх, пишу одне, а вибиває інше. У Ласочка, ви дуже красиві. Дякуємо, Діана. Богдан, до зустрічі. Віталій, про що канал? Про все. Оленка Фрідріх, яблука дуже часенько хочеться посолити. То я виконую, мокаю в сіль. Да. Оленка Фрідріх. Оленочко, то береш такого, щоб не мокати сіль, береш кусок сала, ріжеш його тоненько. І з яблуком Господь допоможе, дуже смачно. Хліба можеш не брати, можна без хліба, смачно буде. Так, КТС 229, то може турнепс? Так. Віталій Хмельницький. Галина, я люблю клубніку збиту сметаною, залити макарон холодним. Діана, добре, Владислав, уф, Богдан, пані Люба, скільки маєте паю з колгоспу? Два паї маю, але скільки землі, точно я не пам'ятаю. Уласочка, а про що канал? Діана, про що канал? І про коди можна тут задавати питання, і про город, і тут в мене про готовку, про все йде. Олена Фрідріх, Діаночка, привіт. Богдан, Діана, до зустрічі. Так, дочитала я. Так, мої хороші, а ну любі лайчики там поставте, хто забув поставити. Бігом-бігом. І потицяйте сердечка, ось, дивіться, оці, що в углу. Так, нам ще 8 хвилин, і тоді будемо завершувати стрім. Діана, Богдан, як справи? Та 229. Так, дуже добре цебра корові давати зимою. Січка, буряк, турнепс, товч. Так, так, добре таке давати. Корови гарно їдять. Ну, я не терла корова, ми давали цілий. Що буряк, що
оту редьку давали, ми сіяли.